Вас вітає корисний ранок на телеканалі ТВ5. З вами у студії я, його ведуча Даша Катуніна. Сьогодні четвер, 25 березня, на годиннику 6:30, а попереду 2 години корисної інформації. На Житомирщині Volkswagen на великій швидкості зніс відбійник та влетів у вантажівку. Загинули троє людей, серед них 16-річна дівчина. У Дніпропетровській області лоб в лоб зіткнулись два легковики. Одного з водіїв затисло у автівці. Подробиці цих та інших жахливих аварій прямо зараз у нашому огляді. На Житомирщині водій Volkswagen на великій швидкості зніс відбійник та влетів у вантажівку. Загинули троє людей, серед них неповнолітня. Про це повідомляє Національна поліція. Аварія сталася у місті Коростишів 22 березня. За попередньою інформацією, водій автомобіля Volkswagen на значній швидкості намагався обігнати попутний автомобіль «Шевроле» по правій смузі руху. Проте він зачепив його боком, через що Volkswagen протаранив відбійник і влетів у задню частину припаркованої вантажівки. Від сильного удару Volkswagen розтрощився на шматки, а у «Шевроле» відірвало заднє колесо. Внаслідок аварії загинули водій Volkswagen і двоє його пасажирів – 21-річний чоловік і 16-річна дівчина. Третього пасажира цієї ж машини з тяжкими травмами госпіталізували. Правоохоронці також виявили у його крові 1,99 проміла алкоголю, що майже в 10 разів перевищує допустиму норму. В якому стані був загиблий водій Volkswagen та з якою швидкістю він рухався, з'ясовують поліцейські. Водія на смерть затисло у автівці. У Дніпропетровській області лоб в лоб зіткнулись два легковики. Про це повідомляє ДСНС. ДТП трапилося поблизу селища Павлівка 23 березня. За попередньою інформацією, водій «Опель Кадет» влетів у «Опель Астра». Удар був такої сили, що обидва автомобілі перетворилися на купу металобрухту, а один з них зім'яло, як бляшанку. 23-річного водія одного з «Опелів» затиснуло металевими конструкціями в салоні. Від отриманих травм хлопець загинув на місці події, а його тіло змогли дістати тільки рятувальники за допомогою спецінструментів. Ще трьох людей, які отримали травми різного ступеню тяжкості, доправили до лікарні. Правоохоронці встановлюють причини та обставини події. Виїхав на зустрічку і загинув. На Тернопільщині «Мерседес» розтрощився в вантажівку. Про це повідомляє Національна поліція. Аварія сталася неподалік села Підволочиськ 20 березня. За попередньою інформацією, водій «Мерседесу» не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу і врізався у вантажівку. Від сильного удару легковик зім'яло, а у вантажівки розтрощилася передня частина. Внаслідок аварії водій «Мерседесу» від отриманих травм загинув на місці події. Також постраждав пасажир легковика. Його ушпиталили. За фактом події відкрили кримінальне провадження. Триває слідство. У Харкові зіткнулись бетономішалка, вантажівка та легковик. Постраждали двоє людей. Про це повідомляє в городі з посиланням на патрульну поліцію. ДТП трапилося на вулиці Новгородській 23 березня. За попередньою інформацією, водій «Рено Логан» вирішив розвернутися через подвійну суцільну. В цей момент він зіткнувся з вантажівкою, а в його бік влетіла бетономішалка. Удар був такої сили, що ліву частину легковика зім'яло. У результаті аварії постраждали водій та пасажир «Рено». Їх ушпиталили. Правоохоронці встановлюють причини та обставини події. У Дніпрі «Ауді» зніс бетонний стовп. Водія забрала швидка. Про це повідомляє інформатор. Аварія сталася на проспекті Гагаріна 22 березня. За попередньою інформацією, водій «Ауді» не впорався з керуванням та на великій швидкості влетів у електроопору. Від сильного удару бетонний стовп вирвало з землі і він частково впав на автівку. Внаслідок аварії постраждав водій «Ауді». Його доправили до лікарні. Поліцейські встановлюють причини та обставини події. Тож будьте обачними за кермом. Пам'ятайте, життя одне, як ваше, так і чуже.
Жорстоке побуття у Оріхові. Підліток відлупцював свого однолітка, а друзі зняли це все на відео та виклали в інтернет. Тим часом під вантажівкою провалилася плита, під якою розташовані теплові комунікації. Трапилося це у Бердянську. Чи займається справою про побиття поліція, дізнаєтеся прямо зараз із огляду соціальних мереж області. Жорстоке побиття в Оріхові. Підліток відлупцював свого ровесника. Друзі засняли побиття на телефон та виклали в інтернет. Ось таке відео опублікували в інстапабліку «Оріхів сьогодні». Учень 10 класу на камеру жорстоко б'є когось біля гуртожитку Оріхівського коледжу, додають подробиць інциденту адміністратори сторінки. Люди під постом були шоковані жорстокістю, з якою один з учасників бійки бив іншого хлопця. Жах! Страшнішого за людину звіра немає. Молодь озвіріла. Господи, яка жорстокість! Решта була налякана байдужістю оператора відео. Чому він вчасно не зупинив свого друга? Не могли зрозуміти люди під постом. Оператор – красунчик. Нуль реакції. Мене вбиває те, що ніхто не звертає уваги на це, а просто триває відеозйомка. Якби хоч хтось відразу викликав міліцію, то хоч трохи, але був би порядок. Пізніше адміністраторам інстапабліку нібито вдалося зв'язатись з людиною, яка знімала бійку на відео. Судячи зі скріну, опублікованому в сторіс «Оріхів сьогодні», ймовірний оператор готовий розповісти свою версію події правоохоронцям. Поліції, все підтвердиш, якщо запитають. Так, чому ти це знімав? Бо я дурень. Ви були тверезі? Так. На момент підготовки сюжету в ефір правоохоронці не прокоментували події. Під вантажівкою провалилась плита, під якою розташовані теплові комунікації. Інцидент трапився у Бердянську. Ось таке фото опублікував Сергій Серюженко на своїй фейсбук-сторінці. Першотравнева, 36. Будівельники загнали у двір вантажівку, яка розламала двір, де проходять комунікації. Попросили все привести в порядок. Будівельники закрили плівкою. За пошкодження плити відповість власник вантажівки, пишуть про Бердянськбіз, посилаючись на представників адмінвідділу міськвиконкому. Розшукали водія і підприємця, якому належить автомобіль. Власник вантажівки пообіцяв, що найближчим часом відновить плиту перекриття. Тобто плита не витримала ваги постою вантажівки, а власник авто має за це відповідати? Обурювались люди в інстапабліку того ж ресурсу. А в чому вантажівка не повна винна? В тому, що дороги погані? Тобто, якщо я на своїй машині провалюсь під землю, мені не тільки не сплатять збитки, але я буду повинен ремонтувати дорогу? Решта хвилювалась через іншу деталь. Місце провалу накрили плівкою. Де це бачено? Це ж двір. Там бігають діти. Не тямили себе від обурення інші дописувачі. Накрити плівкою місце провалу? Ви серйозно? Це двір. Ау! Робіть, як годиться, огорожу. Діти, наприклад, вас не бентежать в цьому дворі? А то внаслідок, не дай Боже, щось трапиться. Внаслідок ДТП теплокомунікації не були пошкоджені, зазначають на сайті про Бердянськбіз. В Азовське море через трубу тече брудна вода? Принаймні, ось таке відео опублікували в інстапабліку про Бердянськбіз. Деталі інциденту журналісти опублікували на своєму сайті. Після рясних опадів, які пройшли в Бердянську, зі старої труби на лісках в море полилася брудна вода. Хоча дехто з дописувачів і хвилювався, що до моря могли потрапити каналізаційні стоки, головний інженер Бердянського водоканалу Андрій Бурлей запевнив, жодних проривів каналізації днями не траплялось. Жодних аварій з викидами стоків не відбувалося. Бувалося, пишуть журналісти ресурсу зі слів головного інженера. Втім, відповідь комунальників людей не заспокоїла. Коментатори недовірливо пишуть, що, мовляв, ще рак на горі не свиснув, аби Бердянський водоканал погодився зі звинуваченнями. Було б дивно, якби міськводоканал визнав свою провину. Потім в цьому болоті купатися влітку будемо, а потім всякі болячки, писали схвильовані коментатори. Про Бердянськбіз пише, що до моря потрапила дощова вода, змішана з мулом і глиною. Ця вода не брудніша, ніж та, яка зливається в море після дощу з інших ливнівок міста. Тут дощова вода надходить із сусідньої балки Бодрова, яка багато років знаходиться в стані болота, і після дощу потік води вимиває глину і мул в море. Поновили ремонт траси державного значення на ділянці від Новобогданівки до Мелітополя. Про це повідомили на фейсбук-сторінці служби автомобільних доріг у Запорізькій області. Підрядник з настанням сприятливих погодних умов відновив роботи з виконання поточного середнього ремонту. Роботи з фрезерування старого асфальтного покриття розпочали на ділянці за Новобогданівським залізничним переїздом до межі з містом Мелітополь. Тут повинні відремонтувати майже 20 кілометрів автодороги. Зауважимо, що ремонтні роботи виконує турецька фірма
саме підрядник. Чому і були дуже раді дописувачі інстапабліка MLife TV? Правильно, турки дороги робити можуть, а ми нефіга робити не вміємо, тільки гроші башляти. Браво, браво! Турки рулять. Тож шукайте зраду або перемогу, активно поширюйте та коментуйте пости, а ми покажемо їх у нашому огляді соціальних мереж. Сьогодні у світі виявили понад 125 мільйонів інфікованих COVID-19. В Україні зафіксовано 1 мільйон 580 тисяч інфікованих. Тим часом в Індії виявили новий штам COVID-19 з подвійною мутацією. А у Бельгії запроваджують частковий локдаун на 4 тижні на тлі зростаючої динаміки захворювання на коронавірус. А от Кіпр, навпаки, відкриває свої кордони для українських туристів уже з 1 квітня. Тим часом у лікарнях Києва найбільша кількість пацієнтів з COVID-19 з початку пандемії. Про це повідомив мер столиці на своїй сторінці. Як записатись до листа очікування на вакцину, розказує Мінцифра спільно з Міністерством охорони здоров'я. Якщо ви ще не знаєте, зараз саме час подивитись. На порталі та у застосунку «Дія» ви можете записатись до листа очікування вакцинації від COVID-19. Для цього потрібно вказати лише сферу вашої діяльності та місто, у якому вам зручно щеплюватись. Це займає всього 3 хвилини. Послуга доступна з 1 березня і лише в «Дії». Як отримати послугу на порталі «Дія»? Введіть в браузері dia.gov.ua. Якщо ви на порталі вперше, потрібно зареєструватися. Натисніть на «Зареєструватися». Авторизуйтесь за допомогою електронного підпису або id.gov.ua. Оберіть «Увійти» за допомогою особистого ключа. Завантажте ключ та введіть пароль. Вкажіть електронну адресу. Введіть код підтвердження, який ви отримали на свою електронну пошту. Підтвердіть свій номер телефону, підтвердіть своє прізвище, ім'я та податковий номер, вкажіть свою дату народження, паспортні дані та адресу реєстрації. У розділі «Послуги» виберіть запис до листа очікування вакцинації від COVID-19. Вкажіть, чим ви займаєтесь. Зверніть увагу працівникам закладів охорони здоров'я, освіти, соціальної сфери, інтернатів, будинків для людей похилого віку та інших спеціалізованих закладів, військовослужбовцям та працівникам структур державної безпеки не потрібно записуватись. Роботодавець самостійно повідомить вас про запис на щеплення. Пам'ятайте, що запис до листа очікування не є записом до лікаря. А тепер виберіть населений пункт, в якому вам буде зручно вакцинуватись. Перевірте та надішліть заповнену заяву. Дякуємо, ви записані до листа очікування. Після підтвердження запису стежте за сповіщеннями в Дії. Ми повідомимо вас, коли відкриється запис на щеплення. Пам'ятайте, що попередній запис до листа очікування не є записом до лікаря. У Дубовці з'явився 2-метровий паркан. Там планують побудувати комерційний атракціон. І, звісно, користувачі соціальних мереж не в захваті. Тротуар за 2 мільйони з'явиться на околиці Хортицького району. Як саме відреагували містяни на будівництво комерційного атракціону та коли на Бабурці з'явиться новий тротуар? Дізнаєтеся прямо зараз із огляду соціальних мереж міста. На Верхній Хортиці зруйнована історична будівля. Ділянку віддають під забудову. Будинок 38 по вулиці Істоміна, який меноніти зводили приблизно 150 років тому, повністю зруйнований. Про це написав на своїй сторінці у Фейсбук Артем Бородін. Чому розвалили менонітську будівлю на видному місці по вулиці Істоміна 38? По-перше, прояснити сьогодення і навіть зазирнути в майбутнє допоможе публічна кадастрова карта, де ще недавно немаркована ділянка знайшла сенс. Вже зовсім скоро тут почнеться будівництво. Автор додає, що даний будинок не належить до переліку пам'яток архітектури. Проте сама вулиця в переліку цінних об'єктів є. В нас тільки руйнувати вміють, а відновлювати – ні. Ця будівля та вулиця – це наша історія, яку треба зберегти, обурюються дописувачі. Історичні пам'ятки треба зберігати, а не ламати. Реставрувати треба. Ось така влада в місті. Скоро буде все в руїнах, але побудують парки для розваг на Хортиці. Так і не встигло зробити
зробити фото цієї будівлі. Все відкладала. Не буде історії у народу. Все, що можна, зруйнують. Побудують черговий магазин і радійте. Скоро і Січ під забудову віддадуть. Дехто писав, що нічого цікавого в історичній будівлі не бачить. Крім того, аварійний будинок небезпечний для оточуючих. Якщо не знести, впаде на випадкових перехожих дітей. Руїни не відновити. Грошей немає на аварійне житло. Судячи з фото, архітектурної цінності немає. Сарай, а те, що він від менонітів залишається, то таке. Архітектура ніяка, таких сотня по місту. У Шевченківському районі містяни влаштували стихійне звалище. Таку інформацію розмістила на сторінці Фейсбук спільноти «Шевчик антивірусний» Марія Канцелярист. Містяни обурюються та діляться відео у соцмережах, на якому зафіксували, як люди викидають сміття в приватному секторі Шевченківського району біля річки Московки. Поруч знаходиться приватний будинок, власники якого теж регулярно поповнюють звалище сміттям. В Запоріжжі таких звалищ безліч, пишуть під постом. Навпроти п'ятої лікарні на вулиці Перемоги, спортивні майданчики і тротуар, між ними понад 5 років не прибирається. Подивіться, що робиться в самому центрі міста, 200 метрів від обладміністрації. Я говорю про бульвар «Центральний», спуск до Вознесенівського ринку. Це справжній зарослий деревами, дикими чагарниками і бур'янами сміттезбірник. Запоріжжя – це взагалі одне велике звалище. Місто не прибирається зовсім. Поки люди самі не почнуть прибирати сміття, нічого не зміниться, пишуть коментатори. Деякі більш радикально налаштовані дописувачі пропонували самостійно розбиратися з тими, хто смітить. Самі люди повинні думати про місто. Все ж в наших руках. Прибирати за собою треба. Та викидати сміття в контейнери. Я б цю срань розстрілював. Так простіше. Скажете, я жорстокий. А 20 років бачити, як люди засирають країну і твоє рідне місто, зокрема. Їм пощастило, що я на пенсії. У Дубовці з'явився двометровий паркан. Там планують побудувати комерційний атракціон. Таку інформацію повідомив Богдан Василенко на сторінці Фейсбук спільноти «Типове Запоріжжя». Будівельні роботи за парканом ведуться поруч з майданчиком атракціонів. За словами робітників, в цьому місці відкриють розважальний центр, як у Дніпрі. Вони ж запевнили, що будівництво не шкодить довкіллю і дерева, розташовані поруч, не постраждають. Більшість дописувачів не повірила обіцянкам робітників. Мовляв, в будь-якому випадку знищать дерева. Якщо пообіцяли, що дерева не постраждають, значить спиляють. Не той це парк, де потрібні динозаври. Останні дерева знищують. Дубовка перетворюється на жалюгідне видовище. Новий атракціон місту не завадить. Головне, щоб якісно зробили. І атракціони були безпечними для дітей, пишуть інші. У Дніпрі такий є. Дуже цікавий атракціон. Дітям сподобається, та й дорослим теж. Якщо будують якісно, чому б і ні? Головне, щоб нічого не падало, як колись. Тротуар за 2 мільйони з'явиться на околиці Хортицького району. Про це написав Вальтер Бут на сторінці Фейсбук спільноти «Портал Бабурка». Біля багатоповерхівки 44А по Хортицькому шосе планують побудувати близько 1000 квадратних метрів тротуару, а також зовнішню мережу освітлення. Районна адміністрація Хортицького району оголосила тендер на будівництво. Відповідну інформацію опублікували у системі «Прозоро». Очікувана вартість робіт – майже 2 мільйони гривень. Завершення будівництва заплановане на кінець листопаду цього року. 2 мільйони для тротуару – це занадто. Знову гроші відмиють, скажуться коментатори. Сам тротуар буде пару десятків тисяч коштувати, а спишуть мільйон в кишені чиновників і їх помічників. А чого не 2 мільярди? Є більш занедбані дороги та тротуари, які потребують ремонту, наголошують дописувачі. Ви біля ліцею зробите ремонт, і дорогу, і парк добудуйте, а не тендер проводьте. А ремонт проїжджої частини відкладемо? Тротуар – це, звичайно, добре. Але після доріг. Коли ж на Осипенківському будуть хоч щось робити? То шукайте зраду або перемогу, активно поширюйте та коментуйте пости, а ми покажемо їх у нашому огляді. У Києві прокурор, якого спіймали на хабарі 100 тисяч, продовжує працювати на своїй посаді. Тим часом Верховний суд України визнав законним відсторонення від занять школярів без щеплень. Що передувало такому рішенню суду та чому прокурора Хабарника поновили на посаді, дізнаєтеся прямо зараз із огляду соціальних мереж України.
Верховний суд визнав законним відсторонення від занять школярів без щеплень. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Верховного суду. Так, у вересні 2019 року Запорізький академічний ліцей відсторонив одну зі своїх учениць від навчання, оскільки батьки не принесли довідку про зроблене щеплення або висновок лікарів про те, що дитина може відвідувати навчальний заклад. Через це мати дівчинки подала позов проти ліцею, де вимагала скасувати наказ. Однак судді касаційного суду не задовольнили позов жінки. У рішенні суду зазначено, що в Україні відсторонення від занять в школі нещепленої за віком дитини законне і забезпечує безпеку усіх учнів. Держава, установивши заборону відвідувати навчальний заклад дитиною, яка не має профілактичних щеплень, реалізує свій обов'язок щодо забезпечення безпеки життя і здоров'я всіх учасників освітнього процесу, у тому числі й самої нещепленої дитини, зазначили у суді. Тобто батьки дівчинки мають індивідуальне право відмовитися від щеплення дитини, однак воно протиставляється загальному праву суспільства на безпечне середовище. Водночас, кажуть судді, право дівчинки на освіту не було порушене. Вона може скористатися альтернативними способами отримати освіту і продовжити навчання, не роблячи щеплення. Доводи про те, що таким рішенням порушуються конституційні права людини, є необґрунтованим, пояснили у відомстві. У коментарях через цю новину почалися запеклі баталії. Проти антивакцинаторів, які виступали проти рішення, навіть не розібравшись у постанові суду, виступали інші дописувачі, які намагалися пояснити важливість колективного здоров'я. Всі такі розумні. Батьки не хочуть прививати дітей. Ми не хворіємо, і діти не будуть. Вакцина для дітей – це погано. І начхати, що всі вони, батьки, були щеплені ще при Радянському Союзі, коли це було обов'язковим. Якийсь конфлікт в головах людей. Але колективне здоров'я вище за індивідуальне. Для тих, кому складно зрозуміти колективний імунітет. Вакцина – це як правило дорожнього руху. Навіть якщо ви водите за правилами, це не гарантує, що ви не потрапите в аварію. Але, по-перше, це не означає, що на правила можна забити, а по-друге, чим більше людей їх дотримуються, тим менше пригод і легше їх наслідки. Читаю коменти і сумно. Собак котів щеплять, щоб не поздихали, а діти – йой, най буде і так. Однак більшість дописувачів підтримала рішення суду. Все правильно суд постановив. Ну, правильно. Не хочете робити щеплення? Індивідуальне домашнє навчання ніхто не відміняв. У Києві прокурор, якого спіймали на хабарі в 100 тисяч доларів, продовжує працювати на своїй посаді. Про це слідство «Інфо» підтвердили в офіційній відповіді на запит у прокуратурі міста Києва, пишуть вони на своїй сторінці у Фейсбук. Прокурора Київської міської прокуратури номер 6 Святослава Мазурика затримали влітку минулого року при отриманні 100 тисяч доларів хабара від співробітника банку. Тоді Мазурика взяли під варту з правом внесення застави і відсторонили від посади. Через місяць він вийшов під заставу в 630 тисяч гривень. А в січні 2021 року Мазурик повернувся на роботу і регулярно відвідує судові засідання, де представляє сторону обвинувачення як прокурор, хоча й сам є підозрюваним в корупції. Як повідомили в прокуратурі, щодо Мазурика проводили два службових розслідування. По одному з них на прокурора склали дисциплінарну скаргу і направили до кадрової комісії. Водночас, за результатами другого розслідування, вирішили, що підозрюваний в хабарництві Мазурик не порушив правил прокурорської етики. Багатотисячні хабарі вже стали нормою у нашій судовій системі, вважають дописувачі. Мабуть, для панів прокурорів такі дії цілком відповідають їхнім етичним нормам. Ну так правильно. Ніяких норм моралі він не порушив, бо у нас нині якраз такі норми моралі і є. Як то кажуть, за що боролися? Інші звинувачували владу, яка приділяє увагу одним справам, ігноруючи інші. Найстрашніше, що цим знов нікого не здивуєш. І це не привід збирати депутатів, бо в державі явно щось не так працює, якщо такі випадки норма в Україні. Інша справа – фарба на Банковій, під змиття якої ще й гарна купка грошей витягнеться з бюджету. Ось все, що потрібно знати про боротьбу з корупцією, відзе його справедливість. Стерненка обрехали за 300 гривень і відправили за грати на 7 років. А тут 100 тисяч доларів на одному хабарі. І нічого, продовжує працювати. На Житомирщині знайшли звалище 40 тонн сміття.
Серед відходів – квитанції зі Львова, захисні маски та рукавички. Про це повідомила Державна екологічна інспекція України на своїй сторінці у Фейсбук. Жителі села Будичани звернулися до екоінспекції та поліції. Вони повідомили про вивезення відходів із Львівської області до їхнього населеного пункту. Екоінспектори та правоохоронці знайшли у селищі стихійне звалище понад 40 тонн побутового та промислового сміття, серед якого виявили і платіжні документи зі Львова, медичні маски, халати, рукавички тощо. Користувачі соцмереж не впевнені, що сміття привезли саме зі Львова. Мовляв, львівську квитанцію залишили, щоб підставити інших. Ну, квитанція зі Львова не обов'язково означає, що й сміття звідти. Це ж зрозуміло, що підстава. Якщо б скидали сміття в інших містах, то квитанції б точно не залишали. Після погоди та новин розкажемо, що більше актуальної та корисної інформації. У магазинах, виявляються, можуть продавати протухле м'ясо під виглядом свіжої курятини. Як таке не купити, розкаже рубрика «Розумні покупки». Також дізнаєтеся, який заклад громадського харчування у Запоріжжі двічі використовували для зйомок найвідоміших радянських кінофільмів свого часу. Про це будемо говорити у рубриці «Є що згадати». Усе це та набагато більше буде після погоди та новин. Залишайтеся з нами. Запорізька мобільна лабораторія працює цілодобово. Дослідження проводяться за десятком параметрів, серед яких концентрація у повітрі пилу, двокису азоту, сіркового ангідриду, формальдегіду і озону. Вимірюється також радіаційний фон. Проте без страховки, термін дії якої закінчився наприкінці грудня, з лабораторного центру автомобіль виїжджати не може. З кінця минулого року мобільна лабораторія наша функціонує в стаціонарному режимі, тобто по місту дислокації тут, вулиця Рекордна, 27. Обладнання працює, експлуатується в повному об'ємі, але тільки в стаціонарному режимі. Запрацювати на повну потужність та проводити вимірювання у різних районах міста і області мобільна лабораторія зможе вже незабаром. Необхідні кошти виділили на сесії обласної ради. До нас неодноразово надходили звернення щодо загрози призупинення роботи екологічної лабораторії внаслідок відсутності обігових коштів. За два роки запорізьці вже зрозуміли і оцінили ефективність і необхідність екологічної лабораторії. Тому я особисто вдячний голові обласної державної адміністрації, депутатському корпусу, що підтримали пропозицію екологічної комісії і виділили з обласного бюджету 711 тисяч гривень на функціонування екологічної лабораторії. В центрі МОЗ кажуть, по-справжньому мобільною лабораторія стане, щойно відбудуться усі тендерні процедури. Аби їх розпочати, чекають, поки кошти з обласного бюджету надійдуть на рахунок. Финансирование предполагает собой приобретение страховки передвижной лаборатории, далее приобретение бензина и возможность, с возможностью выезда как по городу Запорожью, так и по области по установленному режиму и по установленному графику. Актуальну інформацію щодо результатів досліджень можна знайти на сайті обласного лабораторного центру. Вона оновлюється щодня. Я впевнений, що разом ми все ж таки поновимо роботу лабораторії і після проходження обов'язкових процедур стосовно закону про державні закупівлі, тендерних процедур, лабораторія поновить свою роботу і запоріжці вже мають таку нагоду слідкувати за станом радіаційного фону і атмосферного повітря у місті. Тетяна Кучеренко, Олександр Гоц, ТВ5. Кількадесят пасічників Пологівщини, бджолярі з Гуляйполя та Більмацького району зібралися разом, аби знайти відповіді на питання, які щороку турбують як новачків, так і досвідчених власників пасіки. Реєстрація та паспортизація – нюанси, які потрібно враховувати при проведенні аналізів, і алгоритми дії при отруєнні бджіл – головні теми зустрічі. Але остання для бджолярів – найболючіша. Є санітарна зона. Там 300 і 500 метрів до річки і до населеного пункту. І от коли є люди, приїжджають серед білого дня і починають трави, підходиш до них, до агровиробників, ну, одні йдуть, так сказати, на контакт,
питають, там, наприклад, скільки ви хочете, щоб ми почали травити? Як після 6 вечора мене пчоли не літатимуть, люди одні йдуть, а другі не вкакують. В останні роки випадки масового отруєння бджіл почастішали. Обробіток хімікатами медоносних рослин на полях має відбуватися згідно із нормами, визначеними в законі. Зокрема, дотримання санітарної зони, обробіток лише у визначені години, сертифіковані хімічні препарати та обов'язкове і завчасне попередження пасічників про роботи на полях. Із великими агропідприємствами проблеми виникають, але рідше. Знайти спільну мову складніше із дрібними фермерами. Попід хатами розорюють і починають засівати пшеницю, незаконно бере 15 соток, розорює до 1,5 гектара, незаконно використовує землі, ви всі толоки порозорювали, які в житті, я 65 років живу, 65 років не бачу, щоб толоки там розорювалися, які під уклоном, треба їх залужувати, їх треба засівати. А ми тоді беремо, де мед, де молоко, нема ні пастбищ, ні сінокосів, нічого. Оце з цього треба починати. У кожного є трактор і оприскуватель. Хто колись хотів, тоді їде і трава. І оце проблема більше вся від малих фермерів, ніж від здорових підприємств. Там вони і лучші препарати використовують. Ну, якісніші, так? Да, якісніші. А ті, ну, понятно. Китайські. Фахівці Держпродспоживслужби під час зустрічі інформують, нарешті в Україні ухвалили офіційний документ, що допоможе пасічникам відстоювати свої права у випадки потрави бджолесімей. Пасічник обов'язково повинен мати паспорт пасіки та зареєструватися за місцем проживання у сільській чи міській раді. Вони вас реєструють у себе. І ви, для того, щоб возмістити всі собі убитки, ви повинні зареєструватися як оператор ринку. Значить, ви повинні пройти 3 реєстрації. Ви це все зареєстрували, зробили. Тепер, при сільській раді, тут теж в цьому указі все вказано, повинна бути створена комісія, постійно діюча, яка виїжджає по вашій заяві на потраву вашої пасіки, яка до 1 березня кожного року повинна обновлятися. Ну, хтось вийшов, хтось прибув, так що і це ви тут розкажете голові своїм, там, чи старості, хто у вас там зараз на місцях. От. Як ви повідомляєте, що у вас там пішла потрава, все, у 24 години вони повинні виїхати до вас і перевірити вашу пасіку. Комісія виїжджає, перевіряє, робить обстеження, складає акт. І тоді відбирають проби, все опломбірують і дають вам. І ви повинні в течение 2 суток, ну якщо трошки довше, значить треба в холодильнику хранити, якусь сумку в холодильник, переправлятися все в лабораторію. Це має допомогти бджолярам захистити свої права, кажуть фахівці. Звернення обов'язково повинно бути письмовим. Щоб провести перевірку, треба заяви. І там заява повинна відповідати вимог законодавства про звернення громадян. Тоді ми зможемо, на основі цієї заяви формується наказ на перевірку і виїжджається, проводиться перевірка. Поява наказу міністерства – великий крок у законодавчому полі. Така собі інструкція до дій. Для пасічників залишається проблемним питання лабораторного дослідження зразків потравлених бджіл. Запорізька область не має відповідної лабораторії. Найближча – у Києві. За 2 дні дістатися туди проблематично, але це кращий варіант, ніж не робити нічого. Щоб ситуація не доходила до потрави бджіл, необхідне порозуміння бджолярів із аграріями, до яких на зустрічі намагалися достукатися. Намагалися, але більшість агровиробників зустрічі з представниками Держпродспоживслужби і пасічниками проігнорували. Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Пологи, ТВ5. Обидві зраджені людьми. Обидві опинилися під колесами автомобіля. І навіть лікувалися в одній клініці. Чара і ліка. Так, давайте допоможіть мені, будь ласка, у вигулі. Це наші бідоські, які були, потрапили в таку скрутне становище під машину, і одна, і друга, але в різний час та в різних місцях. Так вони й опинилися у руках волонтерів. Спочатку ліка. Операція була досить дорога і важка. Навіть стояло питання, чи виживе вона після такої травми. Але, як бачите, все добре. І вижила, і навіть така вже кабанчиком стала. Трохи пізніше від смерті врятували і Чару. Завезли її за місто, ну, там, де станція опитна, то в такі кучугури, там її кинули. І ось там Чара потрапила теж під машину, в неї був переломаний таз. Трошечки кульгає вона на одну лапку, да? Але то зовсім таке. Більше того, за обома ще й побігати доведеться. Пішли, Чара, смотри, біжи. Іди, будемо далі. І з ними точно не засумуєш і не погладшаєш. Це рекорд. Ту,
чула, устала. Аби життя цих двох остаточно налагодилось, їм шукають люблячу родину. І прищеплива вона повністю, є в неї паспорт. Да? Тому така собака гражданська, да? З правильною гражданською позицією. Ну, все, що нам треба, це тільки добра родина. Ліці трохи більше року, Чарі – два. Така слухняна, їсть все, не перебирає ні каші, ні сухим кормом. Вона теж стерильна. Як забрати до себе цих добрях, вам розкажуть за телефоном на екрані. На жаль, у нас немає міського притулку. Це все таке питання до влади, але нічого, на жаль, таки не придумали. Тому це все ось у наших домах. Так як вже такі наші родини переповнені тваринами, то зараз ми їх тримаємо на перетримках і далі шукаємо родини таким людям, які вже так відноситись будуть з відповідальністю до їх проживання. Такі схожі долі та геть різні характери. Різними можуть бути і майбутні власники тварин. Головне, аби однаково їх любили. Луїза Шубіна, Ігор Бахіркін, Олександр Тітов, ТВ5. Доброго ранку. Ви дивитесь «Корисний ранок» на телеканалі ТВ5. Ранок з користю – це про нас. На Житомирщині Volkswagen на великій швидкості зніс відбійник та влетів у вантажівку. Загинули троє людей, серед них 16-річна дівчина. А у Дніпропетровській області лоб в лоб зіткнулися два легковики. Одного з водіїв затисло насмерть. Подробиці цих та інших жахливих аварій прямо зараз у нашому дайджесті. На Житомирщині водій Volkswagen на великій швидкості зніс відбійник та влетів у вантажівку. Загинули троє людей, серед них неповнолітня. Про це повідомляє Національна поліція. Аварія сталася у місті Коростишів 22 березня. За попередньою інформацією, водій автомобіля Volkswagen на значній швидкості намагався обігнати попутний автомобіль «Шевроле» по правій смузі руху. Проте він зачепив його боком, через що Volkswagen протаранив відбійник і влетів у задню частину припаркованої вантажівки. Від сильного удару Volkswagen розтрощився на шматки, а у «Шевроле» відірвало заднє колесо. Внаслідок аварії загинули водій Volkswagen і двоє його пасажирів – 21-річний чоловік і 16-річна дівчина. Третього пасажира цієї ж машини з тяжкими травмами госпіталізували. Правоохоронці також виявили у його крові 1,99 проміла алкоголю, що майже в 10 разів перевищує допустиму норму. В якому стані був загиблий водій Volkswagen та з якою швидкістю він рухався, з'ясовують поліцейські. Водія на смерть затисло у автівці. У Дніпропетровській області лоб в лоб зіткнулись два легковики. Про це повідомляє ДСНС. ДТП трапилося поблизу селища Павлівка 23 березня. За попередньою інформацією, водій «Опель Кадет» влетів у «Опель Астра». Удар був такої сили, що обидва автомобілі перетворилися на купу металобрухту, а один з них зім'яло, як бляшанку. 23-річного водія одного з «Опелів» затиснуло металевими конструкціями в салоні. Від отриманих травм хлопець загинув на місці події, а його тіло змогли дістати тільки рятувальники за допомогою спецінструментів. Ще трьох людей, які отримали травми різного ступеню тяжкості, доправили до лікарні. Правоохоронці встановлюють причини та обставини події. Виїхав на зустрічку і загинув. На Тернопільщині «Мерседес» розтрощився в вантажівку. Про це повідомляє Національна поліція. Аварія сталася неподалік села Підволочиськ 20 березня. За попередньою інформацією, водій «Мерседесу» не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу і врізався у вантажівку. Від сильного удару легковик зім'яло, а у вантажівки розтрощилася передня частина. Внаслідок аварії водій «Мерседесу» від отриманих травм загинув на місці події. Також постраждав пасажир легковика. Його ушпиталили. За фактом події відкрили кримінальне провадження. Триває слідство.
У Харкові зіткнулись бетономішалка, вантажівка та легковик. Постраждали двоє людей. Про це повідомляє в місті з посиланням на патрульну поліцію. ДТП трапилося на вулиці Новгородській 23 березня. За попередньою інформацією, водій Рено Логан вирішив розвернутися через подвійну суцільну. В цей момент він зіткнувся з вантажівкою, а в його бік влетіла бетономішалка. Удар був такої сили, що ліву частину легковика зім'яло. У результаті аварії постраждали водій та пасажир Рено. Їх ушпиталили. Правоохоронці встановлюють причини та обставини події. У Дніпрі Ауді зніс бетонний стовп. Водія забрала швидка. Про це повідомляє інформатор. Аварія сталася на проспекті Гагаріна 22 березня. За попередньою інформацією, водій Ауді не впорався з керуванням та на великій швидкості влетів у електроопору. Від сильного удару бетонний стовп вирвало з землі і він частково впав на автівку. Внаслідок аварії постраждав водій Ауді. Його доправили до лікарні. Поліцейські встановлюють причини та обставини події. Тож будьте обачними за кермом. Пам'ятайте, життя одне, як ваше, так і чуже. У Дубовці з'явився двометровий паркан. Як заявляють, там планують збудувати атракціон. Щоправда, комерційний. І саме цим стурбовані користувачі соціальних мереж. Та є й хороші новини. На околиці Хортицького району планують побудувати новенький тротуар за 2 мільйони гривень. Що про усе це думають користувачі соціальних мереж, дізнаєтеся вже за мить. На Верхній Хортиці зруйнована історична будівля. Ділянку віддають під забудову. Будинок 38 по вулиці Істоміна, який меноніти зводили приблизно 150 років тому, повністю зруйнований. Про це написав на своїй сторінці у Фейсбук Артем Бородін. Чому розвалили меноніцьку будівлю на видному місці по вулиці Істоміна 38? По-перше, прояснити сьогодення і навіть зазирнути в майбутнє допоможе публічна кадастрова карта, де ще недавно немаркована ділянка знайшла сенс. Вже зовсім скоро тут почнеться будівництво. Автор додає, що даний будинок не належить до переліку пам'яток архітектури. Проте сама вулиця в переліку цінних об'єктів є. У нас тільки руйнувати вміють, а відновлювати – ні. Ця будівля та вулиця – це наша історія, яку треба зберегти, обурюються дописувачі. Історичні пам'ятки треба зберігати, а не ламати. Реставрувати треба. Ось така влада в місті. Скоро буде все в руїнах, але побудують парки для розваг на Хортиці. Так і не встигла зробити фото цієї будівлі. Все відкладала. Не буде історії у народу. Все, що можна, зруйнують. Побудують черговий магазин і радійте. Скоро і Січ під забудову віддадуть. Дехто писав, що нічого цікавого в історичній будівлі не бачить. Крім того, аварійний будинок небезпечний для оточуючих. Якщо не знести, впаде на випадкових перехожих дітей. Руїни не відновити. Грошей немає на аварійне житло. Судячи з фото, архітектурної цінності немає. Сарай, а те, що він від менонітів залишається, то таке. Архітектура ніяка, таких сотня по місту. У Шевченківському районі містяни влаштували стихійне звалище. Таку інформацію розмістила на сторінці Фейсбук спільноти «Шевчик антивірусний» Марія Канцелярист. Містяни обурюються та діляться відео у соцмережах, на якому зафіксували, як люди викидають сміття в приватному секторі Шевченківського району біля річки Московки. Поруч знаходиться приватний будинок, власники якого теж регулярно поповнюють звалище сміттям. В Запоріжжі таких звалищ безліч, пишуть під постом. Навпроти п'ятої лікарні на вулиці Перемоги спортивні майданчики і тротуар, між ними понад 5 років не прибирається. Подивіться, що робиться в самому центрі міста, 200 метрів від обладміністрації. Я говорю про бульвар Центральний, спуск до Вознесенівського ринку. Це справжній зарослий деревами, дикими чагарниками і бур'янами сміттезбірник. Запоріжжя – це взагалі одне велике звалище. Місто не прибирається зовсім. Поки люди самі не почнуть прибирати сміття, нічого не зміниться, пишуть коментатори. Деякі більш радикально налаштовані дописувачі пропонували самостійно розбиратися з тими, хто смітить. Самі люди повинні думати про місто, все ж в наших руках. Прибирати за собою треба та викидати сміття в контейнери. Я б цю срань розстрілював, так простіше, скажете, я жорстокий, а 20 років бачити, як люди засирають країну і твоє рідне місто, зокрема. Їм пощастило, що я на пенсії.
Трудобовці з'явився двометровий паркан. Там планують побудувати комерційний атракціон. Таку інформацію повідомив Богдан Василенко на сторінці Facebook спільноти «Типове Запоріжжя». Будівельні роботи за парканом ведуться поруч з майданчиком атракціонів. За словами робітників, в цьому місці відкриють розважальний центр, як у Дніпрі. Вони ж запевнили, що будівництво не шкодить довкіллю і дерева, розташовані поруч, не постраждають. Більшість дописувачів не повірила обіцянкам робітників. Мовляв, в будь-якому випадку знищать дерева. Якщо пообіцяли, що дерева не постраждають, значить спиляють. Не той це парк, де потрібні динозаври. Останні дерева знищують. Дубовка перетворюється на жалюгідне видовище. Новий атракціон місту не завадить. Головне, щоб якісно зробили. І атракціони були безпечними для дітей, пишуть інші. У Дніпрі таки є. Дуже цікавий атракціон. Дітям сподобається, та й дорослим теж. Якщо будують якісно, чому б і ні? Головне, щоб нічого не падало, як колись. Тротуар за 2 мільйони з'явиться на околиці Хортицького району. Про це написав Вальтер Бут на сторінці Facebook спільноти «Портал Бабурка». Біля багатоповерхівки 44А по Хортицькому шосе планують побудувати близько 1000 квадратних метрів тротуару, а також зовнішню мережу освітлення. Районна адміністрація Хортицького району оголосила тендер на будівництво. Відповідну інформацію опублікували у системі «Прозоро». Очікувана вартість робіт – майже 2 мільйони гривень. Завершення будівництва заплановане на кінець листопаду цього року. 2 мільйони для тротуару – це занадто. Знову гроші відмиють, скаржаться коментатори. Сам тротуар буде пару десятків тисяч коштувати, а спишуть мільйон в кишені чиновників і їх помічників. А чого не 2 мільярди? Є більш занедбані дороги та тротуари, які потребують ремонту, наголошують дописувачі. Ви біля ліцею зробите ремонт, і дорогу, і парк добудуйте, а не тендер проводьте. А ремонт проїжджої частини відкладемо? Тротуар – це, звичайно, добре. Але після доріг. Коли ж на Осипенківському будуть хоч щось робити? Тож шукайте зраду або перемогу, активно поширюйте та коментуйте пости, а ми покажемо їх у нашому огляді. Сьогодні у світі виявили понад 125 мільйонів інфікованих COVID-19. В Україні зафіксовано 1 мільйон 580 тисяч інфікованих. В Індії виявили новий штам COVID-19 з подвійною мутацією. А у Бельгії запроваджують частковий локдаун на 4 тижні, аби зменшити динаміку зростання пацієнтів, хворих на коронавірус. А от Кіпр, навпаки, вже з 1 квітня відкриває свої двері для українських туристів. У лікарнях Києва найбільше кількість пацієнтів з COVID-19 з початку пандемії. Про це повідомив мер української столиці Віталій Кличко. Аби наш мер не пробив подібних заяв, давайте ми будемо обережними. Стежити за своїм здоров'ям і при появі перших симптомів ОРВІ залишатися вдома. До речі, про вакцини. Ви, мабуть, чули побрехеньку про американську медсестру, яка втратила свідомість або навіть у деяких чутках померла одразу після вакцинації. Усе це справжні нісенітниці, адже після того, як медсестрі зробили вакцинацію, їй просто стало зле в силу якихось особливостей її організму. Як зараз почуває себе медсестра Стефані Довер, дивіться прямо зараз у наступному випуску рубрики «Stop Fake». Білл Гейтс чіпуватиме людей. Комарі розносять коронавірус. Вчені додали до зодіакального ряду ще один знак. А вуличні ліхтарі визнали прихованою зброєю масового ураження. Все це фейкові, тобто неправдиві новини, які вірусно ширяться інтернетом. Ми спростовуватимемо найпоширеніші та найбезглуздіші з них. Та навчимо перевіряти джерела інформації. Фейк. Американська медсестра померла після щеплення коронавірусною вакциною. Суть та джерело фейку. Вакцини проти коронавірусу ще не встигли стати масовим явищем, як прихильники теорії змови вже вигадали про них низку страшилок. Цього разу приводом для залякування населення стала демонстративна вакцинація американської медсестри. Ось таке відео розлетілося західними ЗМІ всередині грудня 2020 року. На ньому медики роблять щеплення вакциною Pfizer-BioNTech своїй колезі, старшій медичній сестрі меморіальної клініки Тіфані Довер.
Через кілька хвилин після вакцинації жінка вийшла до ЗМІ, щоб розповісти про своє самопочуття після щеплення. Втім, прес-конференція тривала недовго. Тіфані знепритомніла, чим дала конспірологам привід розгорнути бурхливу інформаційну кампанію проти коронавірусної вакцинації. Втім, зауважимо, крім кампанії, дехто з прихильників теорії змови провів власне розслідування щодо подальшого самопочуття жінки. Одним з перших, хто з'ясував, як почувається Тіфані, став, як він себе сам називає, вільний журналіст Остап Стахів. Ось таку сенсаційну заяву чоловік зробив через 2 дні після вакцинації Тіфані. Медсестра Тіфані Довер, яка зомліла після вакцини Pfizer, померла. Дописом у Фейсбук чоловік не обмежився. Щоб не бути голослівним, Остап провів ціле розслідування, хід якого записав на відео. Я знайшов її сторінку, це її сторінка в Інстаграмі, Тіфані, її повне ім'я Тіфані Понтес Довер. Я писав їй повідомлення на Інстаграм, там Інстаграм повідомлення і в коментарі я також писав, там вже тисячі людей пишуть. Вона не відповідає, в неї дуже активна сторінка в соцмережах, вона не відповідає і дуже американці пишуть слово «ріб», тобто що... Пишуть багато, хто там я перекладав, Боже, упокоює душу. Проте не Інстаграмом єдиним. Остап пішов далі. І вбив ім'я жінки, цитата, в реєстр смертей в Штатах. Результатами своїх пошуків чоловік також поділився з дописувачами. І коли я зайшов ще раз в реєстр смертей Штатів, зараз вам покажу ближче, тут пише Тіфані Понтес Довер, 30 років, одружена, мати 2 дітей. Таким чином, взявши до уваги досить сумнівні факти, чоловік вирішив, що Тіфані таки померла. Хто поширив? Сенсаційне розслідування Стахова вподобали користувачі соцмереж. У Фейсбук його поширили одразу 20 людей, а на Ютубі відео передивилось майже 15 тисяч юзерів. Розганявся фейк і іншими користувачами Фейсбук. Олег Корч, медсестра, яка втратила свідомість при вакцинації, її звали Тіфані Довер, померла. Гайдаш Микола, медсестра Тіфані Довер, яка зомліла від вакцини Pfizer, померла. Тетяна Коваль, Тіфані після вакцини померла через 8 годин. Хвиля фейкометів зачепила і російськомовну аудиторію Фейсбук. Дехто посилався на сумнівні скріншоти, нібито родичів медсестри Довер. Ліана. Медсестра, яка втратила свідомість після введення вакцини Pfizer, померла через 8-10 годин після цього. Тіфані Довер, 30 років. Про це повідомили в соцмережах її родичі. Чому це фейк? Всі вигадки та результати псевдодосліджень конспірологів спростувала сама лікарня, в якій працює Тіфані Довер. Ще в середині грудня вони виклали відео та фото, на яких героїня фейку прийшла на зміну до шпиталю. На підтримку Довер колектив організував цілу акцію. Колеги зустрічали Тіфані з плакатами, на яких закликали людство не відмовлятись від вакцинації. Пізніше в твіттері лікарні опублікували допис. Адміністрація шпиталю повідомила, що Тіфані почуває добре та перебуває вдома з родиною. Жінка також просить, щоб журналісти залишили її в спокої. Медсестра Тіфані Довер вдячна за турботу, виявлену до неї. Зараз вона вдома з родиною. Вона просить про приватність для неї та родини. Всі ці матеріали ми показуємо з репортажу News Channel 19, оскільки оригінальні записи з офіційної сторінки меморіальної лікарні нині видалені. Мабуть, з поваги до прохання про приватність медсестри. До речі, ми знайшли ще одне інтерв'ю медсестри, яке вона встигла дати журналістам WRCB Чатануга одразу після того, як опритомніла на демонстративній вакцинації. Реакцію свого організму на щеплення Тіфані пояснює так. В мене в минулому була надмірна реакція блукаючого нерва. І тому, якщо я відчуваю біль від чого-небудь, від задирки або около пальця на нозі, я можу просто втратити свідомість. Наслідки. Чергові фейки про вакцини проти коронавірусу лише сіють паніку та страх серед суспільства та сприяють продовженню коронавірусної пандемії у світі. Тож перевіряйте інформацію навіть тих видань, яким довіряєте. Адже навіть ті, хто заслужили авторитет та довіру громадськості, іноді можуть помилятись.
А от прямо зараз проговоримо про дійсно важливе і про те, навколо чого дуже багато також фейків. Про гроші будемо говорити, і, а точніше, про економію. Чим ви користуєтеся? Готівкою або карткою? І у того, і у іншого способу оплати є дуже багато плюсів і мінусів. Виявляється, і у вашому гаманці має бути і трохи готівки, а також гроші мають бути на картці. Чому це вигідно і як краще зберігати свої гроші, розкажемо прямо зараз у рубриці «Сімейна економія». Хтось розраховується лише карткою, адже це зручно. Не переобтяжує гаманець, та ще й іноді можна залізти у невеличкий кредит, коли, ну, дуже потрібно. А хтось не довіряє пластику, знімає все до копійки та розраховується виключно готівкою. Тож банківська картка або готівка. Ми розглянули переваги та недоліки реальних, так би мовити, віртуальних грошей. Картка. Переваги. Безпека. Банківські картки – одне з надбань 21-го століття. За допомогою них легко здійснювати, наприклад, крупні покупки, адже гроші можна перевести на потрібний рахунок навіть через додаток на телефоні, сидячи вдома на дивані. Відстеження витрат. Ще одна перевага картки, адже ви завжди можете запросити в банку або подивитись через додаток на смартфоні, куди і скільки ви витратили. Аналіз власних витрат допоможе вам чіткіше розуміти і перерозподілити свої кошти. Надійність. Втративши гаманець, ви майже у 99% попрощались з ними майже назавжди. З карткою такого не буде. Бо у разі втрати пластикового прямокутника у найпершому ж відділенні банку ваші рахунки заблокують, а потім видадуть нову картку. Картка недоліки. Не універсальність. Банально, але не всюди ви зможете розрахуватись карткою. На жаль, у нашій країні ще не у всіх громадських закладах встановлені термінали для оплати. Тому якісь дрібні покупки у маленьких магазинчиках, за проїзд у більшості видів транспорту доведеться розраховуватись готівкою. До всього термінал при розрахунках картою може зависнути. Неконтрольовані витрати. При безготівковому розрахунку є ризик втратити реальність витрат. Людина, так би мовити, не відчуває реальності грошей і купує надлишково. Готівка – переваги. Відчуття стабільності. І хоч наша гривня не найстабільніша валюта у світі, тримаючи реальні гроші у руках, так би мовити, тут і зараз, ми відчуваємо купюри, а разом з ними – відповідальність. Розраховуючи стандартними грошима, ми наочно бачимо, куди і скільки віддаємо. Тож контролюємо витрати. Універсальність. Ще один безумовний плюс готівки. Адже ви зможете розрахуватись паперовими грішми у більшості випадків. Заплатити за будь-які послуги у магазині, кав'ярні, кіно і термінал не зависне у найнезручніший момент. Готівка. Недоліки. Недовговічність. Як це не прикро, але готівку можна втратити за мить. Існує вже ж імовірність, що гаманець вам повернуть, але вона мізерна. А ще купюри стираються і зношуються. Неуніверсальність. З готівкою важче за кордоном, адже іноді вам доведеться побігати по обмінниках, щоб поміняти гроші за вигідним курсом. До того ж, постійна решта відтягує кишені. Картка ж не дзвенить. Ненадійність. Паперові гроші можуть виявитись підробками, а статись це може навіть не з вашої вини. Ви просто невдало тримаєте решту за якісь покупки або розміняєте гроші, а вас ошукають. Тож, як бачите, і картка, і готівка мають як свої переваги, так і недоліки. Втім, ними обома можна навчитись користуватись раціонально, якщо підходити до витрат з розумом і відповідально. А який спосіб обрати – це вже особиста справа кожного. А краще взагалі мати при собі картку і трохи кишенькових, про всяк випадок.
Майте при собі трохи кишенькових про всяк випадок, аби не потрапити у таку ситуацію, як я. Заходиш до маршрутки, а з тебе просять грошей, а у тебе лише картка. І доводиться йти пішки. Ну а прямо зараз будемо говорити про їжу, про мою найулюбленішу тему. Куряче м'ясо користується найбільшим попитом серед покупців. Воно і дієтичне, і легко готується, та й купити його дуже просто. Але це тільки на перший погляд. Популярністю такого м'яса користуються виробники. І замість свіжої курятини можуть підсунути вам просто строчку, або ще гірше – кишкову паличку. Як купити тільки свіжу курятину, розкаже прямо зараз рубрика «Розумні покупки». Скільки разів ми намагаємося щось купити, стільки разів ми ризикуємо бути надуреними. Не треба робити з нас простаків. Ми знаємо, як протидіяти. Куряче м'ясо – найпопулярніший м'ясний продукт. Воно доступне, смачне, а ще, як всі звикли вважати, корисне. Але іноді під виглядом доступного продукту можна купити отруту. Місія – купити куряче м'ясо. Зрозумілий на перший погляд продукт може легко відправити вас до лікарні з отруєнням або заразити кишковою паличкою. Щоб не натрапити на такі проблеми, варто пам'ятати про небезпеки. Небезпека перша – оброблене м'ясо. Для того, аби куряче м'ясо зберігалося довше, у промислових масштабах його зазвичай обробляють спеціальним розчином. Тобто перед пакуванням на декілька хвилин замочують у спеціальному розчині. Донедавна це був розчин хлору, але, на щастя, його заборонили, адже для організму людини він надзвичайно шкідливий. Але ж для того, щоб у м'ясі не розвивалися шкідливі бактерії, такі як сальмонелла і кишкова паличка, його треба чимось обробляти. Сьогодні для цього найчастіше використовують мурашину кислоту. Це безбарвна рідина, яка дуже добре розчиняється у воді і уповільнює процес гниття і розкладання м'яса. Використовується як консервант. На етикетці може маскуватися під Е-236. В маленьких дозах ця речовина безпечна для здоров'я. Але якщо виробник переборщить, ця добавка може викликати хімічний опік шкіри. Щоб не отримати шкідливих наслідків, перед вживанням ретельно промийте м'ясо під проточною водою і залиште у воді ще на 5-10 хвилин. За цей час усі кислоти змиваються з продукту. Небезпека друга – охолоджене чи заморожене. На прилавках м'ясо курки можна зустріти двох видів – заморожене і охолоджене. Охолоджене коштує дорожче замороженого. Багато хто з нас впевнений – охолоджені тушки краще, м'ясо в них м'якше і свіжіше. Інші не згодні. Навіщо переплачувати? М'ясо на смак майже однакове. Заморожене дешевше, адже воно вважається менш свіжим, і його транспортування і зберігання для виробників більш зручне. Насправді, на смак вони дійсно однакові. Уся справа в правильній розморозці. Дістаньте заморожену курку з морозильної камери і покладіть на декілька годин в холодильник. М'ясо буде м'яким, як у свіжої охолодженої курки. Небезпека третя – термін придатності. Зі швидким темпом життя ми іноді не встигаємо уважно розглядати продукт. Але це вкрай важливо. Та іноді навіть уважність не здатна врятувати нас від отруєння м'ясним продуктом. Адже недобросовісні виробники перепаковують прострочену продукцію і продають під виглядом свіжої. Часто в магазині можна зустріти запакований продукт і, дивлячись на дату виробництва, вирішити, що він свіжий. Але якщо придивитись уважно, то можна побачити на тушці або на філе сліди крові та синій. Плями. Якщо побачили таку курку в магазині, в жодному разі не беріть. Адже у вас в руках зіпсована курка у новій упаковці з перебитими термінами придатності. Якщо м'ясо курки має такий несвіжий зовнішній вигляд, або його заморожували повторно, або упакували вже несвіжим. Вживання такого продукту може вкласти вас на лікарняне ліжко. Перш ніж купити заморожену курку, уважно подивіться на неї. На ній не має бути слідів крові та темних плям. Колір продукту повинен бути однорідним. Якщо є кров, продукт заморожували декілька разів, і м'ясо може бути протухлим. Небезпека четверта – копчена курка.
куди дівають прострочене та неліквідне м'ясо. В ідеалі, звісно, його повинні утилізувати, але не все так ідеально. За простроченими курками ганяються власники дрібних коптилень і перетворюють м'ясо, яке треба викинути, на дорогий делікатес. Здавалося б, розпізнати тухлятину легко, та недобросовісні виробники ретельно маскують її. Спочатку м'ясо вимочується у спеціальному розчині, наприклад, оцтовому, який вбиває неприємний запах, а потім відправляється в інший розчин – рідкий дим. Ви тільки уявіть собі, який розсадник інфекцій можна купити разом з копченою куркою. Перед тим, як купувати копчену курку, попросіть у продавця документи на товар. М'ясо без документів краще не брати. І ще одна важлива порада – беріть копченості у вакуумній упаковці. Це означає, що курка приготована у легальному цеху. Тож, як обрати якісне куряче м'ясо? Уважно обдивіться товар перед покупкою. На ньому не має бути темних і кривавих плям. Не бійтеся купувати заморожені продукти. Головне – правильно їх розморожуйте. Обирайте копченості у вакуумній упаковці. Обов'язково ретельно мийте м'ясо перед приготуванням. Вдалих вам покупок і не дайте себе надурити. Цей заклад громадського харчування можна назвати культовим, адже сотні запоріжців чекали у чергах, аби поїсти морозива на літній терасі. Кафе «Сніжинка» було настільки відомим, що його навіть зафільмували у найвідоміших радянських кінофільмах того часу. Більше про кафе, яке залишилося у пам'яті запоріжців назавжди, розкажемо прямо зараз у рубриці «Є що згадати». В свій час цей заклад був одним з найвідоміших у місті. Жителі Запоріжжя можуть згадати, які величезні черги були перед входом у кафе. Адже величезна літня тераса користувалася неабиякою популярністю серед запоріжців. Культове кафе «Сніжинка», яке навіть знімали у кіно. Є що згадати. Один з культових закладів громадського харчування Запоріжжя другої половини минулого століття розташовувався у самому центрі міста. Будівлю кафе «Сніжинка» сьогодні можна знайти на передані проспекту Соборного та вулиці Троїцької, прямо навпроти готелю Театрального. Це було помітне місце того часу. У закладі, який мав неофіційну назву «Замет», розповідають свідки його роботи, можна було поласувати солодкими напоями або кавою. Особливо відвідувачам кафе запам'яталися молочні коктейлі і морозиво за 20-30 копійок, яке подавали у залізних краманках з різними наповнювачами. В той же час багато людей згадують «Сніжинку» як бар, адже чимало жителів Запоріжжя тут спробували чи не вперше свій алкогольний коктейль. Важко уявити, але цей заклад двічі використовували для зйомок двох найвідоміших радянських кінофільмів свого часу. Перша стрічка – це мелодрама «Єдина» 1975 року зіркою радянського кіно актором Валерієм Золотухіним у головній ролі. Сцени в ресторані, де працювала його кінодружина Тетяна, її зіграла акторка Олена Проклова, знімали саме у «Сніжинці». Мой муж приїхав. Стой здесь. Ти йди, Таня, домой. Іди. Матуша. Вона його тільки завтра ждала. Валентина, ти приходи срочно замінити мене. Ніна Золотка. Як що случилось? Мой муж приїхав. Бутылку сухого, конфет лучших. Запорізьке кафе декілька разів показували у кадрах фільму. Цікаво, що знімальна група під час зйомок проживала буквально навпроти «Сніжинки» у готелі «Театральному». Тривале командирування до Запоріжжя для роботи над кіно у результаті зіграло на користь авторам стрічки. Фільм «Єдина» став лідером кінопрокату 75-го року, який подивилися більше 32 мільйонів людей. Ще одне документальне підтвердження роботи «Сніжинки» можна побачити у телефільмі «Канікули Кроша» 1980 року, який тоді став справжнім хітом серед радянських глядачів. Чотири серії підліткового міні-серіалу про пригоди десятикласника Сергія Крашенінікова на прізвисько Крош 40 років тому знімали у Москві, а окремі сцени – у нашому рідному Запоріжжі. У цьому кіно «Сніжинка» грає роль московської кав'ярні. А якщо це все так, то зачем вы помогаете Вену?
Чудак, мы помогаем ему собирать нетски. Честное законное дело. Каждый зарабатывает как может. А я интересуюсь не заработком, а нетски. Як бачимо в документальних кадрах, примітним елементом інтер'єру був літній майданчик та тераса на другому поверсі. Там постійно були зайняті столики. Відвідувачі навіть стояли в чергах, щоб отримати місце на свіжому повітрі. Наостанок, мало хто згадає, що в свій час на місці найбільш телегенічного запорізького кафе працював один з перших кінотеатрів Олександрівська. «Модерн», так він називався, пропрацював до 1943 року і був знищеним під час боїв за Запоріжжя. В свій час цей заклад був одним з найвідоміших у місті. Жителі Запоріжжя можуть згадати, які великі черги були перед входом у кафе, адже величезна літня тераса користувалася неабиякою популярністю у запоріжців. Культове кафе «Сніжинка», яке навіть знімали у кіно. Є що згадати. Якщо ви любите рибку так само сильно, як і я, то однієї вам точно замало. І спеціально для вас у нас є унікальний рецепт сендвіча під назвою «Три карасі». Як приготувати смачний рибний сендвіч так, щоб він став вашою коронною стравою, розкажемо прямо зараз у рубриці «Вінігрет влог». Привіт, з вами Вінігрет Влог і я Олександр Бобір. Олександр Бобір – бренд-шеф. Стаж роботи – 20 років. Член першої української асоціації шеф-кухарів України. Резидент кулінарного простору «Артишок». Співавтор кулінарної книги «Проще простого». Улюблена страва – смажені пиріжки асорті від мами та сирний суп з грибами від дружини. Готовить ми будемо сьогодні сендвічі «Три карася». А у мене є скумбрія, вона, кстати, свіжоморожена була, кусочок копченой горбуши. У меня есть сельдь матье. Начну я с этой рыбки, смотри. Мне нужно снять филе. Что я делаю? Я делаю надрез у спинки и по кости обминаю все косточки до самого конца. То же самое проделывая с другой стороны. И теперь мне осталось только снять кожу. И уже в конечном этапе проверяю, есть ли наличие косточек. Все, филе готово для сэндвича. Начинаем с селедки. И теперь что мне нужно сделать? По хребту опять-таки острым ножом снять филе, снять кожу, она снимается очень легко. И проверяем наличие косточек. Приступаем к следующему карасю, скумбрия. Вскрываем брюхо, отрезаю голову и начинаю отделять филе от хребта. Сполосну под холодной водой, потом ее замариную. Подсаливаю слегка с обеих сторон, специи для рыбы. И чуть-чуть своего соуса. Сковороду. Нагреваю так примерно плюс-минус средний огонь должен у меня быть. Мы буквально отрежем небольшой такой квадрат. Плюс-минус по площади нашей сковородки. Масло в сковородку можешь не добавлять. Побрызгаем просто рыбку. Чуть-чуть. Вот таким образом попереворачиваем ее, чтобы масло проникло во всю рыбку. Любую рыбу, которая тебе больше всего подходит, нравится, ты можешь использовать здесь для жарки дорадо, сибас, ты можешь ее использовать форель, ты можешь использовать даже наших домашних карасиков, но просто максимально уделить внимание косточкам. Кожей вниз сначала я кладу рыбу, и она начинает у меня жариться. Буквально 7-8 минут мне нужно для того, чтобы рыба была полностью готова. Смотри, с одной стороны у меня рыбка уже поджарилась, я ее перекладываю на другую. Чуть-чуть убавлю огня. Ну, а тем временем я буду подготавливать хлебушек. Смотри, я подготовлю противень, и мне буквально вот на противне нужно ее, вот этот хлебушек, подсушить. Багет я подгоню под размер нашего матье. Сделаю надрез, но не до конца. Дальше. У меня есть булочка. Давай тоже разрежем ее напополам. Не до конца, вот так вот. Отправляйся наш хлебушек запекаться. Ну, булочки уже поджарились. Начнем с панини. Мне нужно для этого лист салата. Я прямо туда запихиваю. Синий лук. Я нарезаю кольцами. А, ты можешь замариновать, да. Можешь сырой. Но это все на любителя. Беру я скумбрию готовую. Укладываю вовнутрь. Лучок. Отправлю туда соленого огурчика и помидор.
меня есть черри, можешь использовать просто свежий помидор, нарезанный кружочками. Вот, собственно, наш первый карась. Так, второй карась. Смотри, лист салата, целая филешечка, лучок. Все, больше для мытья ничего не надо. Накроешь вот так вот. Второй карась поехал. Смотри. Опа. И третий карась. Смотри, у меня булка серая. Хочу сюда сливочного масла добавить. Немножко вот так. Оно сейчас еще и подтает. Смотри, булочка горячая. Так, хочу лист салата. Порезать филе горбуши. Вот такого кусочка достаточно будет. Где-то тут примерно плюс-минус 50 грамм. Прямо возьму так вот и заверну все. Не хочу туда отправить лучок зеленый. Буквально несколько перьев. Вот наш третий карась. Давай заколем его. Какая булка хрустящая. Пахнет. Супер. Смотри, наши три карася готовы. Ну и смотри, в ресторане, если бы ты заказал такой сет, то он бы вышел тебе как минимум 150 гривен. На все про все мы с тобой здесь потратили около 50 гривен. Я думаю, хорошая цена за прекрасную закуску. Подписывайся на официальный наш YouTube-канал, ставь лайки и в комментариях обязательно спрашивай, задавай вопросы, что бы ты хотел увидеть еще, приготовить вместе со мной. Якщо кіт любить спати з вами у ліжку, а от ви з ним ні, то вихід є. Просто коту потрібен окремий дім. Не треба його нікуди віддавати, а створіть для нього власний дім власноруч. Це дуже просто зробити, і тоді і ваш котик буде задоволений, і ви будете щасливі. Як це зробити, дізнаєтеся прямо зараз із наступної рубрики. Котик вдома вже є, а от спального місця ви для нього ще не придбали, бо дорого. І правильно, навіщо витрачати сотні гривень на магазинні будинки та ліжечки для котиків, якщо їх можна зробити вдома власноруч? Завдання – створити для улюбленця місце для відпочинку. Тож сьогодні спробуємо зробити спальне місце для кішок з картонної коробки, старого светра, футболки та біндерів. Лайфхак перший – будинок для кота з картонної коробки. Здавалося б, зробити хатинку для кота з картонної коробки простіше простого. Але під час вибору майбутнього котячого будинку подумайте, чи поміститься у ньому кішка. Тож у нашому випадку коробка з-під взуття не підійде. Потрібна щонайменше коробка з-під офісного паперу, яку завжди можна безкоштовно взяти на роботі. Далі все просто. Не знімаючи кришки з коробки, переверніть її догори дригом. Маркером за допомогою лінійки відміряйте зверху 2 см, а по боках конструкції – по сантиметру. По цих лініях канцелярським ножем виріжте двері будинку. Щоб кішці не було холодно, покладіть на підлогу будинка ковдру чи пелюшку. Готово! Перевіримо на власних улюбленцях. Що ж, для наших дорослих котиків хатинка виявилась замалою. Вони там просто не помістились. А тому ранок не радить робити будинок для дорослого кота з картонної коробки. Така хатка підійде, напевно, лише для кошеняти. Лайфхак другий – будинок для кота з футболки, біндерів та коробки. Ще один варіант, з якого можна створити хату для котів. Якщо ви знайшли тільки коробку, а от кришку від неї ні, то четверту умовну стіну з дверима можна зробити зі старої футболки, закріпивши її біндерами, пишуть в мережі. Зараз перевіримо. Натягніть на коробку футболку. На задній стіні коробки зафіксуйте ділянки футболки біндерами, як це робимо ми. Щоб рукави одягу не стирчали по боках, просуньте їх всередину. Готово. Перевіримо, як завжди, на власних домашніх улюбленцях. І це провал. Кішкам не сподобалось. Хата виявилась замалою для дорослих тварин, та й на додачу будинок виглядає неохайно. А тому ранок не радить вам цей лайфхак. Ані вам, ані вашому котику він не сподобається. Лайфхак третій – ліжко для кота зі светра. Цей варіант підійде для тих котів, які попри всі старання власників, все одно бажають спати з ними у ліжку. Так от, щоб тварина не займала ваші подушки, створіть для неї персонально. Знадобиться лише старий светр, голка з ниткою, купка старого одягу та маленька подушка. Всередину светра покладіть подушку. Залишки светра загорніть назад та пришийте їх нитками по боках, як ми.
рукави та горловину речі набийте або великою кількістю вати, або непотрібним старим одягом, скрученим в трубочку. Як закінчите, шийте краї горловини. Рукави светра зведіть одне до одного та зав'яжіть між собою. Ліжко готове. Вийшло не гірше за магазинні варіанти. Проте в рази дешевше. Та й нашим кішкам теж сподобалась нова подушка. А тому ранок радить і вам спробувати створити ліжко для улюбленців зі старих речей. Просто та дешево. Тож сьогодні ми намагались зробити хатинку для кішок з картонної коробки, футболки та бінтерів. А от ліжечко зі старого светра. І експерименти з картонними коробками та футболкою провалились. Дорослим кішкам такі хатинки виявились замалими. А от ліжко зі старого светра тварини оцінили. А ми продовжуємо говорити про котиків і прямо зараз будемо говорити про котячі вуса. Виявляється, у котів вони виконують безліч функцій. Допомагають орієнтуватися у просторі, відчувати температуру предметів, швидкість, а також напрям вітру. Але що робити, якщо вуса у кота випадають? Відповідь на це питання дізнаєтеся прямо зараз із наступної рубрики. Котячі вуса виконують безліч функцій. Допомагають орієнтуватися у просторі, відчувати температуру предметів, швидкість і напрям вітру. Коротше кажучи, вуса – незамінний орган для котів. Але іноді вони можуть випадати. І сьогодні я розповім, чому. Причина перша – мало води. У кота постійно має бути вода в необмеженій кількості. Якщо ваш кіт зневоднений, вуса можуть випадати, і коту буде важко навіть у просторі орієнтуватися. Зневоднення може викликати і більш серйозні проблеми, наприклад, раптову смерть. Причина друга – захворювання шкіри. Через грибкові інфекції, неправильне харчування та паразитів у ваших улюбленців виникають захворювання шкіри. Вона починає відшаровуватися, викликає випадіння шерсті та закупорює місце росту вусів. У більш запущених випадках утворюється абсцес, простіше кажучи, гнійник. Отже, якщо у кота випадають вуса, не виключено, що проблеми саме зі шкірою. Ветеринар скаже точно. Причина третя – нестача вітамінів. Дешеві сухі корма та відсутність вітамінів провокують випадіння вусів. Зазвичай виникає нестача кальцію, фосфору, магнію та калію. Але просто так дати вашому коту кальцій і сподіватися, що з вусами все буде добре, не слід. Адже, наприклад, він краще засвоюється разом з вітаміном D. Тому зверніться до ветеринара, який точно виявить, якого саме вітаміну не вистачає коту і призначить правильну дієту. Причина четверта – паразити. Напряму паразити, може, й не провокують випадіння вусів, а от алергію у кота – запросто. Це може спричинити нестерпний свербіж, під час якого кіт почне видирати у себе вуса, а блохи запросто можуть з'їсти вуса кота. Перевірте кота на паразитів. Причина п'ята – перепад температур. Якщо у вас вдома то пекло, то Аляска, це теж може спровокувати випадіння вусів. Перепади температури сприяють пошкодженню волосини вашого улюбленця. І вони випадають. Тому не думайте тільки про свій комфорт. Пам'ятайте про вашого улюбленця. Після прогнозу погоди та випуску новин розкажемо вам ще більше корисної та цікавої інформації. Чи знали ви, що Дженніфер Еністон запідозрили в поверненні до колишнього коханого? Більше дивіться прямо зараз, точніше, після прогнозу погоди та випуску новин у зіркових плітках. Чи справді бразильська легенда футболу Пеле найкращий в історії футболу? Після погоди та новин розкажемо про усе це. Дочекайтеся! Thank you.
Запорізька мобільна лабораторія працює цілодобово. Дослідження проводяться за десятком параметрів, серед яких концентрація у повітрі пилу, двокису азоту, сіркового ангідриду, формальдегіду і озону. Вимірюється також радіаційний фон. Проте без страховки, термін дії якої закінчився наприкінці грудня, з лабораторного центру автомобіль виїжджати не може. З кінця минулого року мобільна лабораторія наша функціонує в стаціонарному режимі, тобто по місту дислокації тут, вулиця Рекордна, 27. Обладнання працює, експлуатується в повному об'ємі, але тільки в стаціонарному режимі. Запрацювати на повну потужність та проводити вимірювання у різних районах міста і області мобільна лабораторія зможе вже незабаром. Необхідні кошти виділили на сесії обласної ради. До нас неодноразово надходили звернення щодо загрози призупинення роботи екологічної лабораторії внаслідок відсутності обігових коштів. За два роки запорізьці вже зрозуміли і оцінили ефективність і необхідність екологічної лабораторії. Тому я особисто вдячний голові обласної державної адміністрації, депутатському корпусу, що підтримали пропозицію екологічної комісії і виділили з обласного бюджету 711 тисяч гривень на функціонування екологічної лабораторії. В центрі МОЗ кажуть, по-справжньому мобільною лабораторія стане, щойно відбудуться усі тендерні процедури. Аби їх розпочати, чекають, поки кошти з обласного бюджету надійдуть на рахунок. Фінансування предполагає собою приобретення страховки передвижної лабораторії, далі приобретення бензину і можливістю виїзду як по місту Запоріжжя, так і по області по встановленому режиму і по встановленому графіку. Актуальну інформацію щодо результатів досліджень можна знайти на сайті обласного лабораторного центру. Вона оновлюється щодня. Я впевнений, що разом ми все ж таки поновимо роботу лабораторії і після проходження обов'язкових процедур стосовно закону про державні закупівлі, тендерних процедур, лабораторія поновить свою роботу і запоріжці вже мають таку нагоду слідкувати за станом радіаційного фону і атмосферного повітря у місті. Тетяна Кучеренко, Олександр Гоц, ТВ5. Кілька десят пасічників Пологівщини, бджолярі з Гуляйполя та Більмацького району зібралися разом, аби знайти відповіді на питання, які щороку турбують як новачків, так і досвідчених власників пасіки. Реєстрація та паспортизація – нюанси, які потрібно враховувати при проведенні аналізів, і алгоритми дій при отруєнні бджіл – головні теми зустрічі. Але остання для бджолярів найболючіша. Є санітарна зона. Там 300 і 500 метрів до річки і до населеного пункту. І от коли є люди, приїжджають серед білого дня і починають трави. Підходиш до них, до агровиробників, ну одні йдуть на, так сказати, на контакт, питають, там, наприклад, скільки ви хочете, щоб ми почали трави. Як після 6 вечора мене пчоли не літатимуть, люди одні йдуть, а другі не вкакують. В останні роки випадки масового отруєння бджіл почастішали. Обробіток хімікатами медоносних рослин на полях має відбуватися згідно із нормами, визначеними в законі. Зокрема, дотримання санітарної зони, обробіток лише у визначені години, сертифіковані хімічні препарати та обов'язкове і завчасне попередження пасічників про роботи на полях. Із великими агропідприємствами проблеми виникають, але рідше. Знайти спільну мову складніше із дрібними фермерами. Попід хатами розорюють і починають засівати пшеницю, незаконно бере 15 соток, розорює до 1,5 гектара, незаконно використовує землі. Ми всі толоки порозорювали, яким в житті, я 65 років живу, 65 років не бачу, щоб толоки там розорювалися, які під уклоном, треба їх залужувати, їх треба засівати. А ми тоді беремо, де мед, де молоко, нема ні пастбищ, ні сінокосів, нічого. Оце з цього треба починати. У кожного є трактор і оприскуватель. Хто колись хотів, тоді їде і трава. І оце проблема більше вся від малих фермерів, ніж від здорових підприємств. Там вони і лучші препарати використовують. Якісніші, так? Да, якісніші. А ті, ну, понятно.
китайський. Фахівці Держпродспоживслужби під час зустрічі інформують, нарешті в Україні ухвалили офіційний документ, що допоможе пасічникам відстоювати свої права у випадки потрави бджолесімей. Пасічник обов'язково повинен мати паспорт пасіки та зареєструватися за місцем проживання у сільській чи міській раді. Вони вас реєструють у себе. І ви для того, щоб возмістити всі собі убитки, ви повинні зареєструватися як оператор ринку. Значить, ви повинні пройти 3 реєстрації. Ви це все зареєстрували, зробили. Тепер, при сільській раді, тут теж в цьому указі все вказано, повинна бути створена комісія, постійно діюча, яка виїжджає по вашій заяві на потраву вашої пасіки, яка до 1 березня кожного року повинна обновлятися. Ну, хтось вийшов, хтось прибув. Так що і це ви тут розкажете голові своїм, там, чи старості, хто у вас там зараз на містах. От. Як ви повідомляєте, що у вас там пішла потрава, все, у 24 часа вони повинні виїхати до вас і перевірити вашу пасіку. Комісія виїжджає, перевіряє, робить обстеження, складає акт. І тоді відбирають проби, все опломбірують і дають вам. І ви повинні в течение 2 суток, ну якщо трошки довше, значить треба в холодильнику хранити, або сумки в холодильник. Переправляться все в лабораторію. Це має допомогти бджолярам захистити свої права, кажуть фахівці. Звернення обов'язково повинно бути письмовим. Щоб провести перевірку, треба заяви. І там заява повинна відповідати вимог законодавства про звернення громадян. Тоді ми зможемо на основі цієї заяви формується наказ на перевірку і виїжджається, проводиться перевірка. Поява наказу міністерства – великий крок у законодавчому полі. Така собі інструкція до дій. Для пасічників залишається проблемним питання лабораторного дослідження зразків потравлених бджіл. Запорізька область не має відповідної лабораторії. Найближча – у Києві. За 2 дні дістатися туди проблематично, але це кращий варіант, ніж не робити нічого. Щоб ситуація не доходила до потрави бджіл, необхідне порозуміння бджолярів із аграріями, до яких на зустрічі намагалися достукатися. Намагалися, але більшість агровиробників зустрічі з представниками Держпродспоживслужби і пасічниками проігнорували. Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Пологи, ТВ5. Обидві зраджені людьми. Обидві опинилися під колесами автомобіля. І навіть лікувалися в одній клініці. Чара і ліка. Так, давайте допоможіть мені, будь ласка, у вигулі. Давайте. Це наші бідоські, які були, потрапили в таку скрутне становище під машину, і одна, і друга, але в різний час та в різних місцях. Так вони й опинилися у руках волонтерів. Спочатку ліка. Операція була досить дорога і важка. Навіть стояло питання, чи виживе вона після такої травми. Але, як бачите, все добре. І вижила, і навіть така вже кабанчиком стала. Трохи пізніше від смерті врятували і Чару. Завезли її за місто, ну, там, де станція опитна, то в такі кучугури, там її кинули. І ось там Чара потрапила теж під машину, в неї був переломаний таз. Трошечки кульгає вона на одну лапку, да? Але то зовсім таке. Більше того, за обома ще й побігати доведеться. Пішли, Чара, смотри, побіжи. І ти, будемо далі. Із ними точно не засумуєш і не погладшаєш. Це рекорд. Того, устала. Молодець. Аби життя цих двох остаточно налагодилось, їм шукають люблячу родину. І прищеплива вона повністю, є в неї паспорт. Да? Тому така собака гражданська. Да? З правильною гражданською позицією. Ну, все, що нам треба, це тільки добра родина. Ліці трохи більше року, Чарі 2. Ну, така слухняна, їсть все, не перебирає ні каші, ні сухим кормом. Вона теж стерильна. Як забрати до себе цих добрях, вам розкажуть за телефоном на екрані. На жаль, у нас немає міського притулку. Це все таке питання до влади, але нічого, на жаль, таки не придумали. Тому це все ось у наших домах. Так як вже такі наші родини переповнені тваринами, то зараз ми їх тримаємо на перетримках і далі шукаємо родини таким людям, які вже так відноситись будуть з відповідальністю до їх проживання. Такі схожі долі та геть різні характери. Різними можуть бути і майбутні власники тварин. Головне, аби однаково їх любили. Луїза Шубіна, Ігор Бахіркін, Олександр Тітов, ТВ5. Доброго ранку, це корисний ранок на телеканалі ТВ5. З вами прокидається уся наша знімальна група, а також я, ведуча корисного ранку, Даша Катуніна.
у Ватикані 12 років, в Іспанії 13, а в Німеччині 14. Це вік сексуальної згоди у цих країнах. Тобто, з якого віку людина вже може вступати в інтимні стосунки. Більше фактів про цей закон у різних країнах дізнаєтеся із рубрики «Топ-5 на ТВ5». А ви знали, що кожна країна у законодавстві прописує вік сексуальної згоди? Тобто той вік, коли можна вступати у статеві стосунки. Наприклад, в Україні це 16 років. А от цифри деяких країн просто шокують. Вік сексуальної згоди різних країн – те, що справді корисно знати. Неймовірно, у Ватикані в інтимні стосунки можна вступати в 12 років. Насправді цей закон вже відмінили, а вік сексуальної згоди збільшили до 18 років. Але факт залишається фактом. До 2013 року цей вік був 12 років. І це у найсвятішій країні на нашій планеті. Тобто у нас в Україні це фактично вважається розбещенням неповнолітніх. А у Ватикані до 2013-го це було нормою. Неймовірно! 13 років – вік сексуальної згоди в Аргентині. В принципі, воно і не дивно, що такий вік, адже аргентинці – народ гарячий. Однак вони дуже відслідковують, аби це дійсно було за згодою. В іншому випадку тому, хто вступив в інтимні стосунки з неповнолітнім, загрожує до 10 років ув'язнення. Неймовірно! У Німеччині можна займатися коханням з 14 років. Однак є одна умова. Особа, яка вступає в стосунки з 14-літнім, має бути не старшою 21 року. Інакше такі стосунки розцінюються як розбещення малолітніх і суворо караються законом. Вік партнера не має значення вже після того, як підліток досягне 16 років. От тобі і вільний європейський дух. Неймовірно! У Японії статеві стосунки дозволяються з 13 років. Офіційно повноліття в Японії настає у 20 років. А от до інтимних стосунків за законом японці готові вже в 13 років. Та як не дивно, виникла така норма не під тиском сучасного світу, а ще у 19 столітті, коли дівчатка виходили заміж за домовленістю батьків. Саме тоді, через бідність, дітей хотіли спекатися якнайшвидше. І хоч на вулиці зараз вже 2019-й, але закон в Японії так і не відмінили. Неймовірно! Іспанці дозволяли інтимні стосунки з 13 років. Та нещодавно вік сексуальної згоди в Іспанії підвищили до 15-ти. Через клопотання представників ООН з Комітету з прав дітей. А до прийняття нового закону у 13 років діти вже вважалися достатньо дорослими, аби вирішувати, хочуть вони інтимних стосунків чи ні. Вік партнера підлітків не уточнювався. І людина, яка вступала з 13-річним підлітком у статеві зносини, ніякого покарання не несла, якщо вони були за згодою. Звичайно, зараз деякі підлітки у 13 здаються надто старшими свого віку. Та все ж 13 – це ще діти. І вражає те, що такий закон існував не де-небудь, де прийнято виходити заміж у такому віці, а в європейській Іспанії. Топ-5 на ТВ5 – те, що справді корисно знати. А чи буде що обговорити під час перерви на роботі та розказати увечері вдома? Принц Гаррі знайшов собі офіційну роботу, а Гвінет Пелтроу зізналася, що не хотіла розлучатися з Крісом Мартіном. Тим часом Дженніфер Еністон запідозрили в поверненні до колишнього коханого. Чи правда усе це, дізнаємося із зіркових пліток.
Принц Гаррі знайшов собі офіційну роботу. Відомо, що британські монархи живуть на кошти платників податків, але після того, як принц Гаррі та Меган Маркл зі скандалом пішли з королівської сім'ї, їм доводиться заробляти собі на життя самостійно. Перший час їх підтримував принц Чарльз, а потім вони почали заробляти на своїх виступах, інтерв'ю та завдяки контракту з Netflix. А тепер у Гаррі з'явилась офіційна робота в одній з компаній Кремнієвої долини. Чоловік Меган Маркл підтвердив, що став керівником компанії, яка пропонує послуги з персонального навчання, створення навчального контенту, консультації та наставництва. Я маю намір допомогти вплинути на життя людей. Проактивний коучинг надає безмежні можливості для особистого розвитку, підвищення обізнаності та покращення життя у всіх сенсах, розповів Гаррі. Гвінет Пелтроу зізналась, що не хотіла розлучатись з Крісом Мартіном. Пелтроу і соліст групи Coldplay Кріс Мартін одружилися у 2003 році і розлучилися через 11 років. Їх розлучення було офіційно завершено лише у 2016-му. Незважаючи на те, що колишні партнери залишились друзями, Пелтроу розповіла, чому вона і 44-річний рокер не змогли стати партнерами на все життя. «Ми були близькі, але ніколи не ставали повноцінною парою. Ми просто один одному не підходили. У наших стосунках завжди були складності і ніколи не було моменту на перепочинок», написала актриса в есе для популярного світового журналу. Дженніфер Еністон запідозрили в поверненні до колишнього коханого. 52-річна голівудська актриса Дженніфер Еністон і її особисте життя знову опинилися в полі зору шанувальників після того, як колишній коханий актриси виклав черговий ролик в популярну соцмережу. 43-річний співак Джон Майер, з яким у зірки серіалу «Друзі» був роман з 2008 по 2009 рік, опублікував відео з анонсом свого нового альбому. У кадрі він з'явився з білим псом, в якому користувачі впізнали улюблену тварину Дженніфер. Особливо допитливі шанувальники розглянули все до найдрібніших деталей і підтвердили свої припущення, впізнавши собаку по нашийнику. Однак ні співак, ні актриса на домисли користувачів не відреагували. Бейонсе разом із власником торгової мережі Topshop випустила власну лінію одягу. Однак невдовзі співпрацю довелося припинити через скандал. Бізнес-партнера звинуватили у сексуальних та фінансових махінаціях. Детальніше про бізнес Бейонсе розкажемо прямо зараз у наступній рубриці. Бейонсе потрапила до списку найбільш високооплачуваних жінок в музиці за версією Forbes. Однак, крім музики, зірка має інші джерела доходу і непогано заробляє на власному бізнесі. У 2016 році співачка заснувала бренд одягу під назвою Ivy Park. Лінійка спеціалізується на спортивному одязі. Марка з'явилася спільно з лондонським рітейлером Topshop. Спочатку співачка разом з власником торгової мережі Філіпом Гріном заснувала спільне підприємство. А потім вже виникла ідея створення лінії одягу для жінок, які люблять яскраве вбрання і жити не можуть без спорту, як і сама зірка. Головне завдання нової колекції Ivy Park – показати унікальність кожної людини. Справжня краса і сила йдуть зсередини. Це частина характеру. Стандартів краси не існує. Ми вже давно думали над спортивним сектором. Ми повинні там бути. Придбати преміальну спортивну лінійку, ціни якої варіювалися від 14 до 265 доларів за річ, бажаючих виявилося чимало. Після такого успіху одяг від співачки з'явився в торгівельних центрах 50 країн світу. Однак вже через кілька років співпрацю з Topshop довелося припинити через скандал. Філіпа Гріна звинуватили у сексуальних домаганнях, фінансових махінаціях і расизмі. З обвинуваченнями виступили 5 співробітників компанії. Бейонсе піддалася критиці і скуванню з боку активістів і прихильників. Через декілька тижнів вона повідомила про закінчення співпраці з брендом. Проте причину розриву договорів з Topshop зірка не згадала. Після довгих дискусій, які тривали майже рік, я стала повноцінною власницею бренду Ivy Park. Topshop виконав існуючі замовлення. Ми припинили співпрацю. Приблизно через півроку Бейонсе заявила про контракт з відомою маркою Adidas. До спільної колекції увійшли кросівки, лінія спортивного одягу і прикрас. Серед них сережки і кільця з брендингом Ivy Park і Adidas. Комбінезони, тренувальні боді з високим горлом і асиметричні облягаючі сукні в бордовому кольорі. Співачка особисто продемонструвала на сторінках журналу Elle. До колекції також увійшли спортивні костюми з ременями і підвісні сумки з кріпленнями. Приємні кольори та незвичайний дизайн сподобалися споживачам. А сама зірка була страшенно задоволена співпрацею з популярним брендом.
Для мене це партнерство усього життя. Adidas робить великий внесок в розширення творчих кордонів. Ми поділяємо філософію, згідно з якою креатив, розвиток і відповідальність є центром бізнесу, прокоментувала Бейонсе. Раділа співачка недовго, черговий скандал не змусив себе чекати. Цього разу галас підняли через відсутність в колекції великих розмірів. Розмірна сітка одягу закінчувалася розміром XL, що активно почали обговорювати в соцмережах. Аби припинити суперечки між споживачами, співачка пообіцяла подумати про великі розміри в наступній колекції. А поки переключила увагу покупців на знижки. Слідом за іншими зірками, які почали просувати дитячий одяг разом з власними дітьми, Бейонсе зробила колекцію, яку представила її 5-річна донька Блю Айві. Дівчинка з радістю допомагає матусі створювати образи для дітей. Крім того, колекцію поповнила лінія аксесуарів та парфумів. У майбутньому родина планує запустити навіть дитячу відеогру. А поки співачка вміло продає не тільки одяг та аксесуари, а й свою популярність. Чималу частину її прибутку складають рекламні контракти. В Інстаграм у зірки понад 120 мільйонів підписників, тому вона з легкістю заробляє на рекламі в мережі. Подеякують, за один рекламний пост артистка отримує 700 тисяч доларів. Не дивно, що Бейонсе увійшла у список найбагатших жінок світу. Адже у бізнесі вона почувається як риба у воді, а її вмінню заробляти гроші позаздрять навіть бувалі бізнесмени. Бейонсе – трудоголік з народження і все, що має, заробила власною працею. Я глибоко переконана, що завзятою працею можна досягти всього, чого хочеш. Розумію, що легше сказати, ніж зробити, але не варто опускати руки і зупинятися. Пеле ставлять у список недосяжних, але вже зараз футболісти починають бити його рекорди. Чи справді Пеле найкращий футболіст в історії? Дізнаємося прямо зараз із рубрики «Спорт зсередини». Більше 12 років ми бачимо боротьбу між Роналду та Месі за звання кращого гравця планети. Але які б м'ячі вони не забивали, та щоб не вигадували на полі, експерти стверджують одне – Пеле залишається королем футболу. Багато хто наживо і не бачив його гру, тому сьогодні ми розберемось, чи справді бразильська легенда футболу найкраща в історії. Початок кар'єри. В Бразилії футбол можна порівняти з релігією. Більшість населення дивиться, переживає та вболіває за рідну команду та збірну. Тому, коли в 58-му році минулого століття Бразилія перемогла на чемпіонаті світу, а 17-річний Пеле забив два м'ячі у фіналі, він став абсолютною зіркою. Футболіста можна було побачити ледь не на кожному рекламному постері, а фанатська любов та популярність зростали щоденно. Крім цього, клуб Пеле Сантос був з комерційної точки зору найуспішнішим в країні, що також грало на користь Пеле. Та чи допомагало це йому у спорті? Спортивні досягнення. За 18 років, проведених у Сантосі, Пеле тільки два рази виграв Копа Лібертадорес, аналог Європейській лізі чемпіонів у Америці. Але крім національного чемпіонату та кубків, Сантос підвищував свої рейтинги гастролями по світу та товариськими матчами. За рік команда грала близько 100 матчів і половина з них були товариськими. Пеле за ці матчі забивав дійсно багато. Подейкуючи його власним рекордом, є 8 м'ячів у ворота Ботафого, але не відомого бразильського клубу, а напівпрофесійного. І таких Ботафого за кар'єру спортсмена було дуже багато. Виходить, що Пеле любили далеко не за досягнення. Стиль гри. Пеле був майстром володіння м'яча та міг пробити з будь-якої позиції на полі. Зліва, справа, по центру, байдуже. Головною фішкою бразильця було жонглювання в повітрі. Як в це не влюбитись? Закоханими у гру очима на нього дивились вболівальники по всьому світу, а популярність в житті зробила Пеле недоторканним на полі. Одного разу в товариському матчі його видалили з поля. Фанати настільки обурились, що організаторам довелося видалити суддю з поля та повернути Пеле. Завершення кар'єри. Авторитетні західні видання писали, що Пеле в Бразилії був хоч і улюбленцем, але не лідером, як Гарінча. Він не виводив національну збірну на поле з капітанською пов'язкою, а один з мундіалів і зовсім практично не грав. Після 25 років Пеле почав активно зніматись у кіно та займатися власним медійним просуванням. В 70-му році це поставило під сумнів його участь на світовому мундіалі. Однак фанати змусили керівництво збірної включити Пеле до заявки, що врешті-решт призвело до перемоги на турнірі. Це був останній світовий титул Пеле, після якого він вирішив продовжити кар'єру в США, адже це було зручніше поєднувати з кінозйомками.
У 1977 році Пеле завершив кар'єру, зібравши усі можливі командні та індивідуальні титули. Для Бразилії він король та справжній ідол. Але чи зможуть оскаржити це твердження фанати Месі і Роналду, покаже тільки час. Останній наразі вже випередив Пеле по забитих голах в офіційних матчах. Чи думали ви колись, чому на ПСГ МО ми стараємося його завжди уникати? Без ГМО, будьте впевнені, цей продукт не містить ГМО. Саме так нам кричать із кожної праски виробники, заохочуючи нас купити їхній продукт. Та виявляється, нас лякають даремно. І ГМО – це цілком безпечно. Та іноді навіть корисно. Чому і як у цьому розібратися простими словами, аби гучні назви та написи на етикетках вас не лякали, і ви були вже точно переконані у тому, що ви їсте, безпечно або небезпечно. Прямо зараз про генно модифіковані продукти розкажемо простими словами. Науково-технічний прогрес чудово змінив наше життя. Однак, якщо деяким технологіям ми радіємо і активно ними користуємось, деякі й досі для когось незрозумілі і здаються чимось демонічним. Зокрема, свого часу було чимало людей, які вважали, що геномодифіковані продукти – шкідливе та страшне зло. І, обираючи овочі, надавали перевагу саме тим, що виростила бабуся в себе на городі, а не злісні вчені на піддослідних плантаціях. Чи справді ГМО таке страшне, як про нього хтось каже? Розберемося. Давайте простими словами. ГМО небезпечні? Перш за все, досить уявляти страшних мутантів, які руйнують все на своєму шляху, уявляючи поняття генна модифікація. Найстрашніше, що зробили вчені за допомогою неї, це рибок, що світяться в темряві. Уявімо, що ця звичайна апетитна на вигляд картопля, яку не чіпав жоден колорадський жук, трансгенний організм. І що це значить? У картоплини є власна послідовність ДНК. Кожен ген у ДНК відповідає за якусь окрему властивість продукту. Тож у лабораторії вчені вводять якийсь ген іншого організму, який має чудові властивості до генів картоплини. Для того, щоб картоплина стала суперкартоплиною, в неї вводять ген Bacillus thuringiensis, який виробляє протоксин, що отруює шкідників. Така суперкартопля не боїться ані колорадів, ані мух, ані молі, тож вірогідність неврожаю значно зменшується. До речі, геномодифікація – це не винахід вчених, а цілком природній процес. Вчені запозичили її у природи, а саме механізм природної мутації, та просто прискорили її. Людина так само мутувала в ході еволюції. Навіть звичайнісіньке яблуко Симиренка було виведено в ході селекції, а це та ж сама модифікація генів, просто повільніше. Генна інженерія сьогодні просунулась настільки, що на створення геномодифікованих продуктів зараз іде не менш ніж 2 роки. Генна модифікація може слугувати і в медичних цілях. Якось за допомогою людського гену вдалося вилікувати мавпу від дальтонізму. А те, що допомогло мавпі, з великою долею ймовірності, допоможе і людині. А ще ми в теорії можемо стати спритними, як павукоподібні мавпи, чи сильними, як шимпанзе, але до цього далеко. Краще повернемось до картоплі. Отже, в неї вживили ген мікроба, який вбиває жуків. А якщо він вбиває жуків, чи не буде він смертельним для людини? Якщо йдеться саме про Bacillus thuringiensis, то можна зі впевненістю сказати, що вона абсолютно безпечна для людини. А поєднання різних генів в одному продукті жодним чином не впливає на здоров'я. До всього, раніше згаданий Bacillus використовується і в побуті, для добрив. І з тією ж метою. Тож, так чи інакше, картопля може бути все одно просякнута цією безпечною для людини бактерією. Різниці, виходить, і немає. Та що відбувається з такою генетично модифікованою суперкартоплею після вирощування? Вона одразу потрапляє на прилавки супермаркетів? Не зовсім. Відбувається довгий контроль трансгенної продукції. В європейських країнах він носить назву «from field to fork» – «з поля до виделки». Учені перевіряють нову продукцію як новостворені ліки. У картоплини з'являється власний паспорт з описом родоводу, списком можливих побічних ефектів, описом впливу на довкілля, і лише після цього її допускають в продаж. Отже, ГМО небезпечні? Простими словами, абсолютно ні. Бо генна інженерія – майже природній процес, який покращує якість продуктів, рятує людство від голоду через неврожай та ніяк не може нашкодити. Вся продукція проходить ретельну перевірку, а гени їжі не вбудовуються у нашу власну ДНК через шлунок. Ось так. Які складні слова і яке просте пояснення. Чи не так?
А тим часом у моїх руках вже з'явилася свіженька преса. А не тільки у моїх руках, а ще й у запорізьких кіосках із пресою. Так, тому, якщо вам потрібно, то хочіш туди. Але спочатку послухайте, чого цікавого можна там знайти. Наприклад, про те, що у Запоріжжі вже роблять вакцини. І тут також є відгуки тих, хто вже зробив собі вакцинацію. Кажуть, злегка болить рука, але це дуже швидко проходить. Тим часом про запорізький конкурс талантів. А саме на Мединвесті будуть шукати талановитих людей. Виявляється, там багато і стендаперів, і співаків, і навіть танцюристів. Більше про усе це можна буде прочитати у панорамі. А також, а що ще? А от що ще? Ви дізнаєтеся прямо зараз. Огляд преси. Запорізький пенсіонер. Як показало життя, рівень березневої індексації пенсії в розмірі 11% значно менше рівня інфляції. Таким чином, пенсіонери не те, що не дотягують до прожиткового мінімуму. Вони навіть стали отримувати менше, ніж в січні 2020 року. Так, наскільки треба підняти пенсії, щоб досягти хоча б торішнього рівня добробуту? Читайте в огляді свіжого випуску газети «Запорізький пенсіонер». Як відомо, в грудні 2020 року Кабмін прийняв дві постанови, які спростили отримання субсидій. І все ж обмеження при призначенні допомоги залишились. Кого і в якій мірі вони стосуються? Чи можна взагалі залишитись без субсидій? Читайте на сторінках газети «Запорізький пенсіонер» на цьому тижні. Днями новий склад обласної ради перейнявся проблемами ветеранів. У зв'язку з цим газета «Запорізький пенсіонер» повідомляє про те, яким об'єктам охорони здоров'я для ветеранів можна в цьому році очікувати додаткове фінансування. Міг. Які букети не варто ставити у спальні? Детальніше у газеті «Міг». При яких доходах українці можуть розраховувати на субсидію? Більше у газеті «Міг». Правда з ДІПІ. Турборежим по безпреділу. Як депутати облради своїм голосуванням спотворювали волю виборців? Читайте у рубриці «Події, факти, коментарі». Чи слід готуватися до третього локдауну? Коли і наскільки його можуть ввести? Відповіді у нашій рубриці «На часі». Приречена бути актрисою. Напередодні Міжнародного дня театру розкажемо про талановиту актрису Запорізького обласного академічного театру «Молоді» Марію Нестулій. Панорама. Метінвест політехніка – більше, ніж університет. В Україні створено перший недержавний гірнично-металургійний університет. Знайдете у свіжій панорамі. Реакція на залишкову дозу. Журналісти індустріального Запоріжжя зробили щеплення від COVID-19. Детальніше у свіжій панорамі. Тут добре приймають іноземців та є можливості для розвитку. Запоріжець живе і працює в Китаї та розповів історію свого переїзду. Більше в панорамі. Це був корисний ранок на телеканалі ТВ5. Ми тут говорили про те, що справді варто знати, а якщо ви щось пропустили, заходьте на наші сторіночки Facebook, YouTube, Instagram. Коментуйте, діліться та давайте робити наш ранок разом. Разом з вами прокидалася я, ведуча корисного ранку Даша Катуніна. Побачимося уже завтра. Нехай щастить!